У всьому світі у новому дискусійному форматі проводяться не конференції вчителів EdCamp. Не виняток і Україна. Цього року зустріч відбулася у одній із шкіл Закарпаття. На таких конференціях вчителі збираються, щоб обмінюватись думками і знаходити новий підхід до дітей і до навчання в цілому. Мініткемп Лубково – це перша регіональна неконференція на Закарпатті. Формат неконференції пояснюється тим, що тут має бути вільне. Люди мають розкритися, показати, що вони готові змінюватися, що вони підтримують нову українську школу, що все починається з них. Триває зустріч протягом усього дня. Цього року одним із спеціалістів став і Нік Бурдіне. Сьогодні сфокусуємось на практичних ідеях, як застосувати комунікативні підходи у класах. Я очікую, що вчителі використають ці методи і що мої праці вкажуть їм на те, як стати більш креативними у своїх підходах до навчання у майбутньому. Цього року охочих взяти участь у неконференції чимало, обговорювати нагальні проблеми в освіті, пропонувати їх вирішення, вивчати нові методики викладання та обмінюватись досвідом – головні завдання проекту. За мету ж ставлять побудувати спільноту відповідального вчительства. Ці неконференції, які організовуються, їхнє основне завдання – це довгий хвіст. Тобто не просто самим запалитись, але ще це передати. Запалити інших, використовувати, міняти, змінюватися, розкривати дітей. Переймаються проблемами в освіті не лише вчителі. Долучаються до вирішень також і видавці. Не ділити дітей на здібних і нездібних. Кожна дитина є здібною. І дуже важливо вчителю знайти в школі цей талант. Поспілкувались із учасниками конференції і дізнались, яку ж мету ставлять перед собою і чого очікують від зустрічі. Статус освіти в наш час набагато нижчий, вже ніхто практично не цінить. Ну, діти практично не мають ні бажання, не мають ні якоїсь такої перспективи, не бачать перспективи в нашій освіті і в майбутньому своєму. Чекаю навчитися багато чого нового, чекаю познайомитися із цікавими людьми, які мають вже надбані свої роботи, поділяться багатим досвідом. Вчителі чудово розуміють, які проблеми існують в освіті і готові шукати способи їх усунення. Я вважаю, що зараз кардинально треба змінювати систему освіти, сам підхід. Взагалі це не косметичний має бути якісь зміни, а мають бути просто все, відмовитися від традиційної старої, а повністю перейти на таку дитиноцентровану систему. В освіті проблем багато, звичайно, це ж і я працюю в позашкільній освіті, то позашкілля є основною частиною як до загальної освіти. І я думаю, що всі проблеми, які стосуються школи, стосуються також і позашкілля. Це і наші діти, і наші вимоги до навчання, і, звичайно, креативність. Цьогорічна зустріч дала змогу вчителям дізнатись про нові сучасні методи викладання та спілкування з учнями. Учасники переконані, отримані знання вже зовсім скоро застосують на практиці.